Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт за цей день. Доволі гучний день. Перше, дякую нашим повітряним силам та усім захисникам і захисницям неба за відбиття чергового нічного нальоту російських дронів. Знову і знову дякую нашим воїнам за кожен збитий шахет, за кожну збиту російську ракету. Бо це завжди врятовані життя людей, завжди врятована інфраструктура. Друге, на жаль, були влучання і, на жаль, були падіння уламків із відповідними наслідками, на жаль, були втрати. Мої співчуття. Дуже і дуже важливо зважати на повітряну тривогу та не ставитись до неї легковажно. І хочу, щоб мене зараз почули всі представники місцевої влади, які відповідають за конкретні громади, за конкретну територію. Укриття у містах мають бути доступними. Люди мають розуміти, коли і як збільшиться кількість та доступність укриттів. Це відповідальність конкретних посадовців і конкретна відповідальність. Третє. Продовжуємо консолідацію партнерів для того, щоб українська ППО стала максимально ефективною. Російський терор має програвати щодня і щоночі в кожному нашому регіоні, в небі кожного українського міста і села. Коли будь-який напад російських терористів буде завершуватись провалом для терористів. Їхні поразки стануть джерелом нашої безпеки довгострокової. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Шольцом, зокрема про ППО. Подякував за вже надані Україні системи ППО, тобто за вже врятовані Німеччиною життя наших людей. Обговорили і в цілому оборонну ситуацію, нашу безпекову співпрацю. Перед важливими міжнародними заходами, що відбудуться вже дуже скоро, виходимо на спільні позиції, на спільні рішення. Я дякую Олафу, пану канцлеру, за його особисту рішучість, яка багато в чому стає рішучістю всієї Європи. Четверте, говорив з представниками потужної британської оборонної компанії BAE Systems. Це дійсно масштабний виробник зброї, тієї зброї, яка нам необхідна зараз та яка буде необхідною нам і надалі для гарантування безпеки нашої держави та усього регіону. Працюємо над створенням в Україні відповідної бази для виробництва і ремонту. Йдеться про широкий спектр зброї від танків до артилерії. Ми забезпечимо Україні, а отже всій Європі, такий новий фундамент міцності. П'яте. Зустрівся сьогодні з делегацією одного із провідних світових аналітичних центрів Американської Атлантичної Ради. Хороша, корисна розмова для захисту наших спільних цінностей усіх в світі, хто цінує свободу. Поінформував представників Атлантичної Ради про наші основні оборонні потреби станом на зараз, на цей час в протистоянні. Ми обговорили кроки, що наближають створення нової авіаційної коаліції. Ми незмінно наближаємось до цього результату, до утримання нашими воїнами сучасних винищувачів. Я дякую усьому народу Сполучених Штатів, кожному і кожній в політичній спільноті, хто нас підтримує. І дякую особисто президенту Байдену, обом партіям Конгресу. Зараз саме в Україні, на нашій землі, у нашому небі вирішується, чи збережуть свобода і цивілізованість глобальне лідерство в цьому столітті. Вирішується нами. Нами. Разом з Америкою, разом з Європою, разом з усіма нашими союзниками і партнерами. Дякую усім в світі, хто допомагає. І, звичайно, сьогодні, як і завжди, я дякую нашим воїнам, усім, хто зараз в бою заради України, усім, хто на бойових завданнях, на бойових постах, Авдіївський напрямок, Бахмут, Мар'їнка, Шахтарський напрямок. Дякую усім, хто захищає наші позиції на Луганщині та на Харківщині. Дякую кожному і кожній, хто захищає Запоріжжя, Херсонщину. Дякую всім, хто тримає силу нашого кордону. Наші бригади, які воюють, наші бригади, які готові йти вперед, наша розвідка, наші сили безпеки на всіх напрямках та на всіх рівнях ворог повинен відчути, що Україна зміцніла. Слава нашим героям! Слава Україні! Підписуйтесь на канал, і у вас завжди будуть свіжі новини.